Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми Тусон, преміум сегмент їхній, дизайн Дейвід Чен. Модель називається 502M. Вона випускалась спочатку, дуже багато їх випустили. Отже, 10, я зразу покажу, щоб було зрозуміло. Практично вони загальні риси повністю однакові, але, звісно, видно різницю. Тут сталь D2, тут М390, тут в преміум сегменті титан плюс карбон, до того ж такий рідкий достатньо. Тут G10, воно, правда, тут 3D-обробка гарна, така цікава, але все одно воно все, звісно, дешевше. Сталь D2, сатін, тут у нас поставили стонвош. В загальних рисах, як бачите, вони повністю ідентичні. Дизайн один, виконання різне. Так, давайте я все-таки по порядку покажу. Так, рукоять титан з вставкою з карбона. Карбон червоно-чорний. Якщо на сонці дивитися, він дуже яркий, цікавий, яскравий. Так, трішечки я вроді показав. Ну, на сонці він яскравіший, повірте на слово. Так, далі титан бекспейсер. Здоровенний з титану, в ньому ж отвір для темляка, теж здоровенний. Така форма цікава. Протилежна сторона повністю титанова. Якщо придивитися, зараз якщо спіймаю, тут ще такі діагональні насічки, дуже цепкі, до речі. Фреймлок з сухарем і титанова кліпса. Середньої жорсткості, все добре. Не знаю, чому її посадили сюди. Коли тут був гвинтик, можна було свободно посадити глибше. Ну, то вже не знаю, чому. Так. Лезо строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Відкривається одним способом фліпер. Точніше, він двома способами, на другий спосіб дуже важкий, тому будемо вважати, що це фліпер. Відкриття ідеальне, закриття теж. За цей отвір відкрити можна, але тільки, ну, в мене не виходить третім пальцем. Тому що починаєш відкривати цим, зажимаєш фрейм і все, відкрити дуже важко. Тому основний будемо рахувати, що відкриття фліпером. Так, фреймлок. Фрейм заходить на товщину сухаря, запаса ще більше половини є. Лайнери, плашки облегшені з обох боків, вага ножа 132 грама. Баланс, ну, практично ідеальний. Хваті зручний, навіть дуже зручний, такий гарненький. Вроді простенький, але зручно. Насічки якраз такої середньої жорсткості на місці. Все добре. Так, лезо. Спуски високі від обуха. Сталь М390. Товщина рукояті, товщина обуха на початку 4 мм, далі все зменшується. Зведення в районі 0,35-0,45. Товщина рукояті 15 мм. Габарити. Загальна довжина 212 мм. І довжина леза трохи більше 9 см. 92 мм. Отакий цікавий преміум сегмент від Дейвіда Чена у виконанні Тусона. Якість ідеальна, матеріали теж рекомендую.